Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Обстріл Миколаєва, затримання голови Куцурубської громади та обмеження доступу до аварійних будівель. Про це далі розповім я, Олександр Гордієнко, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Внаслідок ракетного удару 15 жовтня у Миколаєві одна жінка загинула, 23 людини отримали поранення. Пролунало 7 вибухів. Начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в Телеграм повідомив, що попередньо місто атакували ракетами С-300. На території продовольчого ринку горів ресторанний комплекс та торгівельні павільйони на площі майже 1500 квадратних метрів. Власниця одного з магазинів на ринку Валентина говорить, почула вибухи, а потім знайомий зателефонував і сказав, що горить її магазин. Валя, горять вершки, а возле вершков мій контейнер. І за цього я узнала. Я позвонила сусіду своєму, другий контейнер рядышком зі мною, Сашеньки, попросила, щоб він приїхав. Потому что он здесь рядом живет. Ну, он мне только что позвонил буквально полчаса назад, сказал, что тетя Валя, моего контейнера нету, вашей вроде еще каркас стоит. Все, все, что я знаю. А хочу подойти, потому что у меня сын без вести пропал. Я там оставила документы все, надо было сегодня в военкомат. Теперь переживаю, хотя бы документы остались целы. Майя, 25 років, працює на цьому ринку. Продає дитяче взуття. Що робитиме далі, поки не знає. У мене було повністю дитяче взуття. З самого маленького по подростка. Щось вціліло? Ну, обувь не згоріла. Обувь вся є, але магазин розбитий. Внаслідок обстрілу виникло 3 пожежі. На місцях працювали 77 рятувальників. Також задіяли 14 спецмашин, розповів начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Олександр Задорожний. Внаслідок обстрілу було пошкоджено інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони, а також автомобілі. В іншому районі пошкоджені житлові будинки. Сім'я Поліни проживає неподалік від місця удару. Жінка розповіла, вона чула 5 вибухів. Вночі чули вибухи, прильоти були, і вдома аж потолок упав. Після прильоту вже тривогу дали. Ми тоді в другу кімнату пішли. Нас, ну, слава Богу, він цілий, але потолок упав. І немного мене повредило лице і ногу. Немножко мене шатало в різні сторони. На місці працювала група майстрів комунального підприємства «Пілот». Майстер Віктор Андрієвський говорить, розпочали з робіт по обшивці вікон та дір плитами ОСБ. Ну и производится частичный ремонт кровли, если она пострадавшая. Сейчас будет обход, мы будем снимать размеры, тогда будет виден объем работы. Ну так, по внешнему виду, процентов 30 дома нет. Это то, что видно пока весь отсюда визуально. Все будет закрыто, утеплено к зиме. 16 жовтня миколаївці, чиї будинки та бізнес було пошкоджено, ліквідовували наслідки обстрілу. Люди обшивали вікна ОСБ плитами, лагодили пошкоджені дахи та прибирали подвір'я від будівельного сміття. Тоді російська ракета влучила на подвір'я будинку Ірини. Жінка говорить, того дня їх вдома не було. Коли перші приліти були у 22-му році, то будинки вже були не досі доступні до житла. Але вони ще стояли. А сьогодні, ну, після цього вже прилітом відновлені будинки не підлягають. Плівка і ДСП тут вже не допоможуть. Після вибуху переїхали на дачу. Приїхали, каже, щоб знайти вцілілі речі. Зараз вносимо, що вцілілі якісь речі, дитячий одяг, що можна. Тому що погода не дуже сприяє цьому, дощ. А криші немає, стін немає, тому рятуємо. Сусіднє подвір'я прибирають друзі власників. Господар вдома постраждав, його зашивали, поліклініку возили. Ну, зараз амбулаторно наглядається. Прибираємось. Металочерепицю обираємо, обираємо з даху все, що там пошкоджено, вивозимо сміття. Ліквідовували наслідки обстрілу і на продовольчому ринку. Приватному підприємцю одного з магазинів Ігорю прибирати приміщення допомагають друзі. Чоловік говорить, якщо не вистачить грошей відновити приміщення, не буде продовжувати справу.
У мене дуже багато знайомих, гарних, з усіми були прекрасні відносини, і мені всі намагаються допомогти. Хто грошами, хто намагається, от вони всі тут, намагаються мені як роботою допомогти, якийсь інструментом. Дочка відкрила зараз допомогу, тобто в неї багато підписників в Інстаграмі, і зараз вже якась сума приходить. Керуюча ринком Ольга Федяніна розповідає, підприємці прибирають свої території власноруч. Федяніна говорить, не знає, коли вдасться відновити повноцінну роботу ринку. Поки не знаю, нам треба наслідки ці всі прибирати, тут не на один місяць роботи. Поліція описувала всі, тут у нас віщевий ринок і товари, автомагазини, велосипеди люди торгували. Я не знаю, як цю суму можна скласти, ну просто описували те, що у людей згоріло. 15 жовтня Служба безпеки України та Нацполіція повідомили про підозру голові Куцурубської об'єднаної територіальної громади на Миколаївщині, яка за версією слідства виправдовувала збройну агресію РФ. Про це йдеться на офіційному сайті СБУ в Миколаївській області. За даними слідства, жінка називала війну РФ проти України внутрішнім громадянським конфліктом, а також виправдовувала ракетні удари по українських містах та вбивства цивільних людей. Ініційована СБУ мовно-лінгвістична експертиза підтвердила факт протиправної діяльності фігурантки. Наразі її повідомили про підозру за частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. А саме, виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, кларифікація її учасників, вчинене службовою особою. Суд обрав її запобіжний захід у виді тримання під вартою. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Миколаївщині триває відновлення та демонтаж аварійних будівель, більшість з яких зазнали руйнувань внаслідок російських обстрілів. Як до таких споруд обмежують доступ для сторонніх людей та хто несе відповідальність в разі нещасних випадків на їх території, розповім далі. Такий вигляд має колишнє прифронтове селище Первомайське. Місцева жителька Ольга Куліш говорить, старається не ходити біля аварійних будівель. Проте, каже, такі споруди можуть бути небезпечними для інших. Звісно, діти туди лізуть, ну, дітей треба виховувати, є для цього батьки. В Первомайській селищній громаді нині 4 багатоквартирні аварійні будинки, говорить начальник місцевої селищної військової адміністрації Максим Коровай. За його словами, аби убезпечити людей від нещасних випадків, загороджують ці будівлі стрічками та залишають спеціальні таблички. Нам доводиться, ну, не рідше 2-3 разів на місяць ці місця, знову ці таблички замінювати, ці стрічки замінювати. Каже, деякі аварійні будівлі, як дві школи та два будинки культури, демонтували. Зараз пропрацьовуємо механізми, як би це все будівельне сміття перероблювати для використання на потреби громади. В Миколаєві аварійних будівель понад 500, розповідає заступник міського голови Віталій Луков. Більшість з них – колишні житлові будинки. Це питання власника, тобто за безпеку на об'єкті, на земельній ділянці відповідає власник. Приватна забудова – приватний власник, комунальні – це, звичайно, комунальні підприємства, установи, організації міста. Каже, за багатоквартирні будинки відповідальні керуючі компанії або об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Якщо заходить туди підрядник, то це відповідальність підрядника, який займається реставрацією, відновленням, відбудовою того чи іншого об'єкту. Юрист Станіслав Абакумов каже, після визначення будівлі аварійною вона має бути огороджена. У нас є ДБНи стосовно огородження, там, що має бути паркан, плюс-мінус, але ж знову ж таки це фінанси. У нас є дерев'яні конструкції з металевими листами, воно по факту відповідає там, ДБНу стосовно огородження. Каже, конкретної відповідальності для власників аварійних будівель за відсутність обмеження доступу до них немає. Так само власники таких споруд не несуть відповідальність за життя і здоров'я тих, хто туди проник самовільно. Щодо аварійної будівлі, місцевою владою має бути прийнято рішення про її ремонт або демонтаж. Але терміни для їх проведення законодавчо не визначені, говорить Абакумов. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах. Суспільне, Миколаїв.